А напередодні в Азовському морі, нагадаю, прикордонний корабель РФ протаранив біля Керченської протоки буксир ВМС України, який разом із двома бронекатерами прямував із Одеси до Маріуполя. А ввечері прикордонні катери ФСБ Росії відкрили вогонь по наших кораблях. Пізніше всі три українські судна були захоплені російським спецназом. Внаслідок інциденту щонайменше шестеро українських військових були поранені. Всі подробиці у матеріалі. Зажимай, давай, молодець. Дави його справа. Дави справа. Це відео з російського прикордонного корабля «Дон». Напередодні зранку біля Керченської протоки він протаранив рейдовий буксир «Яникапо» Військово-морських сил України, який разом із двома бронекатерами «Бердянськ» і «Нікополь» здійснював плановий перехід з порту Одеси у порт Маріуполя. Через удар в українського судна пошкоджені головний двигун та обшивка. У командуванні ВМС відзначили, про намір здійснювати перехід РФ проінформували заздалегідь, відповідно до міжнародних норм. Російські прикордонники цього попередження начебто не отримали. Після тарану українського корабля прохід під мостом росіяни загородили танкером. У небо підняли вертольоти та штурмовики. Увечері корабельна група ВМС України почала рух на вихід з Керченської протоки. У відповідь російські катери розпочали переслідування та відкрили вогонь. По українському військовому катеру «Бердянськ» стріляв російський корабель «Ізумруд» з гармати калібру 30 мм. Про це заявив командувач ВМС ЗС України Ігор Воронченко. Агресори захопили усі три наших судна. І це вже практично факт агресії. Застосування Російської Федерації, відповідно, Збройних сил і Федеральної служби безпеки. Ми ще раз набули підтвердження стосовно дій Російської Федерації щодо вільного судоходства через Керченську протоку і Азовське море. Їх немає. Це показано всьому світу. Наразі бронекатери та рейдовий буксир перебувають у порту Керчі. На цьому відео один із причалів військової частини морської охорони, де пришвартовані українські кораблі. Після серії безпрецедентних провокацій Росія здійснила акт агресії проти України. Наразі маємо агресію на території України, а також війну з Росією у нейтральних водах. Унаслідок російської агресії щонайменше шестеро наших військових були поранені, двоє з них у тяжкому стані. Загалом на захоплених суднах було 23 моряки. Решта військовополонених моряків на території однієї з прикордонних частин окупованої Керчі. Катерина Сривкова, подробиці, телеканал Інтер.